У сусідніх з Запорізькою областю регіонах вирує пташиний грип та африканська чума свиней. Зокрема, випадки африканської чуми зафіксовані у Херсонській та Дніпропетровській областях. Про це під час засідання протиепізотичної комісії, яка відбулася 30 січня, повідомив перший заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Володимир Журавльов. Ветеринари та місцеві очільники вирішували, як запобігти розповсюдженню небезпечних інфекцій на території Мелітопольського району. Тимчасово виконуючи обов'язки заступника начальника Держпродспоживслужби у Мелітопольському районі Ірина Отенко зазначила, що у 2016 році в Україні зафіксовано 91 випадок африканської чуми свиней. Якщо ситуація не зміниться на краще, то у поточному році кількість випадків хвороби може досягти 110 випадків. Згідно з прогнозами продовольчої та сільськогосподарської організації ФАО, збитки держбюджету України за спалахи вірусу африканської чуми свиней в 2017 році можуть скласти більш ніж 1,5 мільярда гривень. За даними Держпродспоживслужби, якщо і надалі така тенденція до розповсюдження африканської чуми збережеться, то Україна до 2020 року втратить більш ніж 1,2 мільйони голів свиней або 4 мільярди гривень. Ірина Отенко наголосила, що на тваринницьких підприємствах, а також на приватних подвір'ях не повинні замовчувати випадки падежу тварин. Інформувати Державну ветеринарну службу району у разі випадків загибелі свиней, надавати для лабораторного дослідження матеріал від загиблих, вимушено забитих тварин з метою здійснення моніторингових досліджень. Закупівлю та продаж свиней здійснювати тільки з дозволу Державної ветеринарної служби Мелітопольського району. Перший заступник голови райдержадміністрації також звернув увагу присутніх сільгоспвиробників на дотримання всіх карантинних заходів. Ну, во-первых, доступ посторонніх лиц на території нужно строго-настрого запретить. Это первое. Дисбар'єри должны быть, обязаны быть. Спецодежда меняться обязана, заходит человек, переодевается, чтобы, не дай бог, не занести на территорию этот вирус. Не выполним, значит, и мы тогда будем с вами выполнять тогда уже утилизацию. Я бы этого не хотел, честно говоря. Потому что вспышка может быть в любом месте, любого сельского совета, в любом сельхозпредприятии. Там, где находится птица или животное. Не поодинокі в країні і випадки грипу птиці. Цю інфекцію було зафіксовано у грудні 2016 року на Херсонщині. Встановлено діагноз на грип птиці серед дикої та домашньої птиці в Геничеському та Каховському районах, теж Херсонської області. Було зареєстровано загибель птиці різних видів. При дослідженні відібраних проб з двох особистих підсобних господарствах громадян за двох проб біоматеріалів дикої перельотної птиці в Державному науково-дослідженому інституті з лабораторії діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи в місті Київ встановлено діагноз на грип птиці. У поточному році також зафіксовано два випадки грипу птиці у Чернівецькій та Одеській областях. Після виявлення пташиного грипу у лебедів зафіксована загибель курей в одному із домашніх господарств. У лабораторії підтвердили, що птиця загинула від пташиного грипу. В Одеській області в СФК «Дружба» зареєстрована загибель 1099 голів птиці з 10 тисяч, які були в господарстві. Зважаючи на ситуацію, комісія рекомендувала тваринницьким підприємствам району працювати у закритому режимі та відповідально ставитися до дотримання санітарних норм. Закупівлю та продаж свиней та птиці вирішено здійснювати тільки з дозволу Державної ветеринарної служби.